Річки суди описана ситуація. А що може прокоментувати? А ви як до нього ставитеся? Позитивно, звичайно. Ви ні. Ви вважаєте, що ви надавали аргументи, які... Безумовно, безумовно. Все буде здоров'я. Через... Ну, давайте зараз цей. Говорити? Зараз сам говоріть. Значить, кожен журналіст може ознайомитися з тими доводами, які я наводив, і навіть журналісти зрозуміють, що той аналіз регуляторного впливу, який давав до рішення виконавчий комітет, не відповідає вимогам методики підготовки таких аналізів. Це ви зможете ознайомитися, самі написати. З очевидним чином, що це рішення, якщо воно було б скасоване, це принесло б неймовірних репутаційних втрат тернопільській владі. І очевидно, тернопільська влада заділа свої ресурси для того, аби суд не прийняв такого рішення. Проте буде подана апеляційна скарга. Апеляційна скарга буде розглянута 8-м апеляційним судом, я думаю, що в межах якихось найближчих 4 місяців. Коли буде оприлюднене рішення, ми зможемо ознайомитися з аргументами. Мої прогнози, що може, з чого може суд виходити. З того, наприклад, що була дотримана процедура? Ні. Явно, що суд намагатиметься ухилитися з аналізу оцінки цього акту на законність, тому що вона, очевидно, незаконна. Суд скаже, що мої права не були порушені. Тому що нібито цей акт був спрямований не на мене конкретно. Ну, але водночас це очевидно, що на мене і є практика Верховного суду, відповідно до якої рішення про встановлення тарифів задівають права та інтереси громадян, відповідно вони можуть оскаржувати. Тобто справа не закінчується, ми будемо продовжувати. Рішення є плановане, судова система потребує лікування. І не завжди виходять рішення, які були б законні. Хоча ця ж сама суддя в справі дискримінації тернопільських дітей прийняла законне рішення. Тому виходить, що як коли, як який тиск здійснюється, чи як які там принципи суддів задіються в тих ситуаціях.